Так, отже, сьогодні в нас лекція номер 1 – типи комп'ютерних мереж, компоненти мережі. Так, і як ви знаєте, сьогодні комп'ютерні мережі відіграють дуже важливу роль, тому що вони використовуються в навчанні, в роботі, ну, практично в усіх сферах нашого життя. Мережі бувають різних масштабів. Це може бути домашня мережа, small office, home office. Це може бути середні мережі і також можуть бути глобальні мережі. Також існують спеціальні карти мереж інтернет. Тобто, як відомо, мережа, вона будується і глобальні мережі, тобто глобальні з'єднання комунікації, вони прокладуються з використанням спеціального обладнання, техніки, і на великих відстанях зазвичай прокладається оптоволокно. Також я вам надішлю в Telegram і, ну, відповідно, в Google Class посилання, де можна подивитися оці карти інтернет. Тобто це карти, які відображають усі кабелі, відповідно, між материками, між континентами, і там пишеться тип кабелю, на яку відстань, ну і які частини він сполучає. Так, і також дам вам посилання на цікаві відео, тобто яким чином у нас прокладаються ці кабелі. Тобто, насправді, оптоволоконні кабелі, які прокладаються між континентами, значить, для цього використовуються спеціальні кораблі, тобто, ну, в даному випадку це судно Cable Innovator, воно перевозить до 8,5 тонн оптоволоконного кабелю і прокладає його під водою. Так, наступне. Як же побудований цей кабель, який прокладається на дні океану? Тобто там є спеціальна така борозда, яка, ну, прокопує відповідно морське дно чи дно океану і прокладається цей кабель. Його структура наступна. Зовні він має оболонку, це поліетилен. Ну, звичайно, щоб захистити від води. Потім іде майларова стрічка, скручений сталевий дріт, алюмінієва водозалюча перегородка, полікарбонат, мідна або алюмінієва труба і гідрофобний наповнювач, оптичні волокна. Тобто всередині в нас знаходиться оптичне волокно, тобто це скляна трубка, яка всередині має структуру дзеркала. І за рахунок цієї дзеркальної структури у нас проходить промінь світла зі швидкістю світла. Тобто цей тип з'єднання, він є найбільш дорогим, але найбільш таким швидким і, ну, відповідно, ефективним. Так, ну і як ви вже знаєте, в мережах виділяють комп'ютери, це клієнти і сервери. Тобто сервер – це вузли, які мають спеціальні програми забезпечення і, відповідно, потужність для обробки різноманітних задач. Клієнт – це комп'ютерні вузли, які мають програмне забезпечення, яке дозволяє запрашувати і відображати отриману із сервера інформацію. Ну, тут у нас наведено приклад. Веб-клієнт, може бути почтовий клієнт, файловий сервер, різні типи серверів. На одному і тому ж сервері можуть бути встановлені різні можливості. Файловий сервер і веб-сервер, все це може бути в одному сервері. Ну, тут наведено приклад почтового сервера. Тобто в нас є багато клієнтів, які хочуть отримати доступ до почти або файлів, які розміщені на одному сервері. Також в мережах виділяють однорангові мережі. Це мережі, де у нас клієнтське і серверне програмне забезпечення запускається на різних комп'ютерів, але цю функцію може виконувати один комп'ютер. Так, і якщо ми розглядаємо просто однорангову мережу, вона складається з двох комп'ютерів, які мають відповідне друтяне
або безпроводове з'єднання. І при одночасній роботі клієнтом і сервером вузол працює повільніше. Тобто це недолік однорангової мережі. Так, і які переваги? Це легкість установки, простота, зменшення витрат. Недоліки – це нема централізованого управління, не дуже це безпечно і немає масштабованості. Масштабованість – це можливість під'єднувати інші вузли. Так, і мережа має такі компоненти – це пристрої, середовище і сервіси. Пристрої і середовище – це фізичні компоненти устаткування мережі. Значить, компоненти використовують сервіси і процеси. Кінцеві пристрої – це ті пристрої, які під'єднуються до мережі. Це комп'ютери, телефони, мережеві принтери, термінальне устаткування, камери відеоспостереження і різні сканери, безпровідні зчитувачі карт тощо. Проміжні мережеві пристрої – це пристрої, які дозволяють взаємодіяти всім пристроям у мережі. Тобто це маршрутизатори та комутатори. Сюди також входять пристрої безпеки, наприклад, фізичні міжмережеві екрани. Ну і відповідно функція – це передача даних. Далі – підтримка інформації, як функціонує мережа, повідомлення про помилки та збої, класифікація повідомлень і дозвіл або заборона певного трафіку. Мережеве середовище – це, відповідно, кабелі або безпровідний зв'язок. Тобто це металеві дроти, скляні або пластикові волокна і може бути радіопередача. Ну і тут наведено приклад – мідний кабель, оптоволоконний кабель і безпроводові маршрутизатори. Також мережа представляється в двох схемах. Тобто це схема топології. Значить, топологія може бути фізична і логічна. Ну, ми трошки поговоримо це пізніше. Також в мережах є поняття мережева інтерфейсна плата, значить, Network Interface Card – це адаптер локальної мережі, який забезпечує підключення до мережі. Фізичний порт – це роз'єм або мережева розетка на мережевому пристрої. І інтерфейс – це спеціалізовані порти в мережевому пристрої, які підключаються до окремих мереж. Ну, тут у нас, знову ж таки, наведено приклад – кінцеві пристрої, проміжні пристрої і мережеве середовище. Тобто це безпровідна передача, дротяне з'єднання по локальній мережі і це може бути з'єднання глобальної мережі. В мережах, якщо розглядати також пакет-трейсер, вони позначаються такими знаками. Безпроводова – таким знаком, зазвичай, наприклад, якщо Wi-Fi, і локальна мережа – просто чорна лінія, і якщо це з'єднання глобальне, то відображається така блискавка червона. Так, ну і те, що ми говорили – фізична та логічна топологія. Фізична топологія мережі – це це відповідна схема фізичного розташування проміжних пристроїв, налаштованих портів і прокладення кабелю. Ну, це може бути, наприклад, схема в приміщенні. Да? І схема логічної топології – це визначення пристроїв, портів і схеми IP-адресації. Значить, тут наведено приклад фізичної топології. Так, ну, ми бачимо, у нас є приміщення і, відповідно, якщо це може бути кімнати, це може бути поверхи. Так? Тобто показано, які пристрої там розміщені. І логічна топологія – це, відповідно, все те, що зв'язано з IP-адресацією. Тобто тут нема такого фізичного розташування, так як воно насправді зато є повністю вся IP-адресація. Так, ну і типи мереж – це локальна мережа, Local Area Network, глобальна, так, Wide Area, і також може бути муніципальна, безпровідна і мережа зберігання даних. Так, і тут наведено приклад, тобто у нас може бути домашній офіс, тут Wi-Fi роутер позначається з ріжками, тобто маршрутизатори це позначаються круглими, з стрілками, якби йде маршрут. Комутатор – це свіч, він використовується зазвичай в формі прямокутника, так. У нас може бути хмара,
Це у нас безпровідове з'єднання, локальна мережа. Ну, відповідно, між цими локальними мережами у нас глобальне з'єднання використовується знак блискавки. Так, ну і локальна мережа використовується для налаштування в невеликі географічні області. Так, і тут працює адміністратор, який налаштовує відповідно цю область. Локальні мережі можуть використовуватись комутатори або відповідно маршрутизатори. Глобальні мережі охоплюють велику географічну область. Так, і також тут використовуються різні оператори зв'язку. А інтернет, ну, як ми знаємо, це загальносвітовий конгломерат взаємопов'язаних мереж, які взаємодіють одна з одною для обміну інформації на основі загальноприйнятих стандартів. Ну і також ці всі стандарти ми будемо розглядати в окремій лекції. Так, і також використовується поняття інтранет, екстранет. Інтранет використовується в мережах, якщо в нас є якась організація, це закрита мережа. Екстранет – це зовнішня мережа для безпечного доступу, відповідно, організації, які працюють в різних локаціях. Так, і технології доступу в інтернет. Ну, як ви знаєте, що для того, щоб використовувати інтернет, у нас використовується інтернет-сервіс-провайдер і також оператор зв'язку. Підключення може бути різного типу. Це може бути кабельне підключення, DSL. Так, коли використовується високошвидкісний модем, стільниковий зв'язок, якщо використовується мобільна мережа і спутниковий зв'язок, відповідно, якщо в нас лісиста територія, то його використовувати недоцільно. Також може бути телефонний комутований доступ і також спосіб підключення залежить від розташування відповідно об'єктів. Яка допоміжна архітектура мережі? Мережа має відповідати чотирьом основним вимогам. Це стійкість до збоїв, масштабованість, якість обслуговування та безпека. Так, ну і стійкість до збоїв – це означає, що в нас мають бути резервні пристрої. Якщо якийсь пристрій виходить з ладу, він переключається, тобто має бути резервні пристрої. Якщо вийде з ладу один, то у нас йде перепідключення на інший. Масштабованість – це можливість підключати все більше і більше кінцевих пристроїв. І якість обслуговування, вона задається відповідними параметрами. Тобто це пріоритет сервісів. Ну, наприклад, якщо мультимедіа, то вона має більше пріоритет. І, відповідно, це показники швидкості передачі даних, пропускної спроможності тощо. Ну і безпека, відповідно, це налаштування на маршрутизаторах і на, відповідно, міжмережевих пристроях. Також у нас є таке поняття, як комутація каналів та комутація пакетів. Так, і значить, чим відрізняється комутація пакетів та комутація каналів? Раніше використовувалась комутація каналів, це коли в мережі при з'єднанні, ну, наприклад, якщо в нас є багато пристроїв, якщо у нас з'єднувались два пристрої, то вони займали весь канал. Комутація пакетів – це коли увесь канал розбивається на частини і, відповідно, у нас можуть з'єднуватись, наприклад, не два пристрої, а може підключатись 10 і більше. Просто цей канал розбивається на частини і кожен пристрій використовується певну частину. Тобто при цьому швидкість з'єднання зменшується і, звичайно, швидкість передачі зменшується, але плюс в тому, що одночасно може відбуватись передача даних з різними пристроями. Не лише ті пристрої, які зайняли канал. Так, ну, масштабовані мережі – це мережі, які здатні розширюватись. І також для підключення в інтернет у нас існують провайдери різних рівнів. Тобто
Перший рівень – це магістраль інтернету. Так, і також другий рівень – це, відповідно, на регіональних територіях. Так, і третій рівень – це, відповідно, локальний інтернет-провайдер, який забезпечує, відповідно, підключення до кінцевих пристроїв. Так, ну і якість обслуговування, ми з вами сказали, що тут сюди входить і безпека, так, тобто це гарантований рівень сервісів, так, і безпека це від несанкціонованого розкриття інформації, розкрадання, запобігти відмові обслуговування і так далі. Тобто це також у нас буде окрема лекція. І також сюди входить підтримка цілісності даних, забезпечення доступності. І також для безпеки використовуються мережеві екрани. Тобто це може бути програмні пристрої або апаратні, а також антивірусне програмне забезпечення. Так, ну і відповідно використовується шифрування даних, надійні протоколи передачі даних. І також на сьогодні використовується принцип Bring Your Own Device. Ну, відповідно, коли ви можете приносити свої пристрої, підключатись до будь-якої обчислювальної мережі. Наступне питання – це хмарні обчислення. Я думаю, що ви знаєте, що це таке. Це, відповідно, обчислення, які виконуються в мережі інтернет. Сюди входить інтернет-банк, інтернет-магазин, скачування музики. Тобто переваги – це гнучкість організації, оперативні швидке розгортання, зниження витрат на інфраструктуру, переорієнтація IT-ресурсів і створення нових бізнес-моделей. Ну, як виглядають центри обробки даних? Вони безпосередньо зазвичай розміщуються в Америці або Європі. Це спеціальні великі приміщення, де зберігається серверне обладнання, потужні комп'ютери. І що вони містять? Резервні сполучні кабелі для передачі даних, високошвидкісні віртуальні сервери або серверні ферми, або кластери їх називають, резервні системи зберігання даних, що дуже важливо, тому що якщо пропадає якийсь модуль, перестає працювати, то в нас йде автоматичне переключення на інший модуль. Джерела резервного електроживлення, тобто ці приміщення, крім електропостачання, містять різноманітні акумулятори, які будуть використовуватись в разі якоїсь аварії. Ну і, звичайно, пристрої забезпечення безпеки від пожежі, відповідно, і також система кондиціонування. Тобто це може бути одне приміщення, декілька будівель, і також тут використовується обробка великих даних, віртуалізація. Так, і це зазвичай ці центри дуже дорого обслуговувати і створювати. І тому, наприклад, певні організації, вони створюють власні центри обробки даних, наприклад, де історії хвороб проводяться в електронному вигляді. Так, ну і також використовуються мережеві технології будинку, тобто це технології інтернету речей, коли в нас встановлюються датчики і також запрограмовуються мережеві пристрої. Ми можемо запрограмувати електрочайник, мультиварку на виконання певних дій в певний проміжок часу або за певних умов. Але, звичайно, що цей весь об'єм даних треба працювати, і для цього, звичайно, використовуються хмари. Хмарні обчислення. Так, і також у нас використовується постачальник безпровідних інтернет-послуг. І зазвичай, якщо в нас є розумний будинок, то тут якраз зазвичай використовується безпровідовий маршрутизатор, який під'єднується до хмари і
Далі ми можемо керувати, налаштовувати пристрої нашому будинку. Які можуть бути погрози безпеки в мережах? Це віруси, черв'яки, троянські коні, шпигунські рекламні програми забезпечення, атаки нульового дня, хакерські атаки, атака відмови в обслуговуванні, перехоплення розкладання даних, крадіжка особистої інформації. Так, і для уникнення цих проблем використовується антивірусне програмне забезпечення, фільтрація на міжмережевому екрані, виділені системи міжмережевих екранів, списки контролю доступу і віртуальні приватні мережі. Так, ну і висновок. Комп'ютерні мережі вплинули на наше спілкування, навчання, роботу і розваги. Існують мережі будь-якого розміру, починаючи від простих мереж, що складаються з двох комп'ютерів, до систем, що сполучають мільйони пристроїв. Інтернет – це найбільша мережа в світі, і інфраструктура мережі – це платформа, що підтримує конкретну мережу. Вона виконує роль надійного каналу передачі даних. Так, ну і також мережі мають бути надійними. Це означає, що мережа має бути відмовостійкою, масштабованою, також повинна забезпечувати якість обслуговування та безпеку інформації та ресурсів у мережі.